Шо, князь, не дає тобі м'яса? Тихо, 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 тихо. Сейчас, Ляля, всім будуть голови, сейчас. Анфиса, вот это настоящий. Капец. Сейчас, Ляля. Сейчас, Ляля, сейчас. Сейчас, Лялечка. А ну выйдите. Сейчас, Ляля. Анфису сейчас сниму, как она ей голову переплюну. Вкусно, да, животинка? А, вкусно, животинка. Скажи, я такая маленькая, что и перепелку целую зиму. Из всех котиков это таки зверина. Как тебе хорошо бы заснять. А никто не бере, їж уже не нервничай. Їж уже не нервничай. Никто не посягал. А? Никто не посягал. Заранее речей, да? А, конясь, лабуряка. Лежить. Лежить, мумуйло, пуцояй. Пуцояй. Мама, ну не роби мати рекламу. Ну Боже, який ти пуцояй. А ще Сережа тебе цілує. Каже, який красивий. Ледацю. Ну, пуцояй. Пуцояй, саме настоящий. А може він боїться до неї підійти? А я зря на нього кричу, да? Ну так. Да. А він до неї до сумасшедшої боїться підійти, скоріше всього. Вона ж така сумасшедша. Анфіса, а це ти така мамина красавиця? Це така мамина красавиця? Анфіса. Анфіса. Ай! Що ти думаєш, вона цю голову впирає аж ну? Оце 2 роки назад твоя мамка так рибу у мене з рук видерла. Силочку на відео ставлю в описанні. Оце... Та дай дитині поїсти. Та хай їсть! Не кричи! Оце твоя мама така сама звірюка була, а? Твоя мама така сама звірюка. Риська, ти таку мені дівку родила. Це не кури, це перепілки. Це перепілки. Будемо і ми їсти м'ясо. Хтось би подумав, сказав, нічого собі перепілка, тут цілий цыпленок. Да, сейчас ее бульть в воду горячую, побачите, что получится. Экземпляр во всей красе. Це маточник, маточне поголов'я птиці. Бачите, такі маркировка є. Ділаю із жгутика. Перепілка стара. Як определити? Определити можна по когтям. Якщо такі от когті. Як цыпленок хороший пальці. Так, і якщо є на топтиші. Да. Птиця, якої вже 4 місяці і більше, у них починають образовуватися, у тяжелих птиць починають образовуватися на топтиші. І, як бачимо, перепілка вже стара, до зарізки. У неї вся спина вдіта. У мене нема голої птиці. Хоча многі кричать, що
з 2 місяців, з 3 ваші перепілки голяком ходять. Це зараз не зима, це зараз літо, ребята. Июль місяць, сьогодні вже, по-моєму, 6 июля. Тут грудинка. Це була курочка. От, клака. Це курочка, яка несла крупні яйця. Це наш техаський альбінос, техаський племінний. Хазяйство Хитручкин двор. Ще його потрошимо.